Доброго ранку, любі глядачі! Ні для кого не секрет, що у собак найкраще розвинений зір, слух та нюх. Тому це не лише прекрасні охоронці, а й чудові мисливці. Саме про собак, яких використовують у полюванні, сьогодні поговоримо. Чергова виставка мисливських собак Полтавської обласної організації УТМР, Українське товариство мисливців та рибалок, зібрало найдостойніших. Тут собаки могли поборотися за місце кращого мисливця серед представників своєї породи. Такі виставки проводяться вони один раз на рік, бо це як обласна виставка. Перед цими виставками проводяться по районах, як виставки міжрайонні, районні, так і іспити собак. Тобто сюди вже собаки приїжджають після певного проміжку часу проведення, вже екстер'єр їхній десь вивчали, десь робочі якості їхні всі. А сьогодні, як підведення підсумків роботи обласної секції мисливського собаківництва, ми вже бачимо, що нам за рік вдалося, бо сьогодні вже можна оцінювати і молодшу вікову групу, від яких вона батьків, виробників, производителів і все вона. Тобто ми сьогодні проводимо заходи вже обласного масштабу. За найкращі робочі якості собаки отримували дипломи, а всі інші, хто був представлений на виставці, – свідоцтва з оцінками. Змагалися собаки за дипломи ще взимку, тоді їх перевіряли, як то кажуть, на ділі. Проводили змагання з залученням дичини. На виставці ж кращого визначали експерти за екстер'єром, тобто параметрами, встановленими для кожної породи. Є дуже красиво двигаються по рингу. А есть зажимаются, так вообще идти не хотят. По-разному. Как хозяин научил, так собака себя и показывает. Хотя есть исключения, есть собаки, которые очень любят выставки. Порід, представлених на цьому заході, було чимало. Юрій привіз на виставку естонських гончих. Розповідає, що розведенням собак займається вже 5 років. Цю породу обрав за зовнішніми характеристиками і, звісно ж, за чудовими навичками полювання. Юрій для себе зробив висновок, що краще в ролі мисливця проявляють себе естонські гончі саме жіночої статі. Порода хороша, ну, самому мені подобається тим, що собака сама дуже предана. Скільки б куди не випустиш, якого б звіря не гнала, завжди прийде на те місце, де її випускаєш. І сама добра, к дітям, взрослим, дуже добра порода. Геннадій приїхав з німецькою короткошерстою лягавою. Займається собаками приблизно 17 років. А на полювання їздять заради задоволення та спілкування з природою. Ми зупинилися для розведення квартири цієї породи, а взагалі є кращі породи. У нас вони на Полтавщині дуже практикуються. Це островні лягаві, це континенталь. Більше то нрав у неї спокійний і лучше вона чутьом. Є й ті, хто бере участь у виставці вперше. Скажімо, як Сергій зі своїм чотирилапим другом. Але тим не менш, його собака вже має трофеї. На полювання їздять по можливості щовихідні. Зрозумів, що без собачок на полюванні робити немає що. Дуже багато підранків ховається, особливо в нори. Треба їх звідти чимось добирати, не переводити звіра і тому подібне. Так що 5 років вже займаємося такими породами, як німецький тер'єр. Наостанок всіх охочих частували смачною кашею, яку готували, поки учасники виставки здобували відзнаки. Найближча така зустріч мисливців буде через рік. Відтак, власники собак мають можливість підготувати своїх улюбленців, аби наступного разу зайняти позицію кращих.